Перш ніж визначитись та виділити ділянку під смітник, необхідно провести громадські слухання, які і зібрали у понеділок у сесійній залі Виноградівської районної ради. Розпочав слухання голова райради з передісторії виникнення критичної ситуації із сміттям у районі. Протягом останніх 4 років були різні намагання знайти земельну ділянку і предоставити компанії АВ для початку будівництва полігону твердих побутових відходів. Але так як останній рік, так гостро проблема не стояла. На сьогоднішній день проблема стоїть надзвичайно гостро. І це ми всі бачимо, це ми всі знаємо, і це ми всі відчуваємо. Відчуваємо по тих горах сміття, яке накопичується в лісах, в потічках, попри дорогу, на полях. Це те сміття, яким ми дихаємо, яким ми живемо, яке забруднює нашу територію, тому що воно не утилізується. Далі створили погоджувальну комісію, у яку ввійшли спеціалісти різних галузей, а також активісти сіл, поряд з якими розташується майбутній сміттєпереробний комплекс. Комісія висновки з цих слухань має озвучити за 2 тижні. Під полігон відібрали 2 земельні ділянки за межами Хижанської та Боржавської сільських рад, по яких розробили детальні плани. Втім, головний архітектор району Маргарета Техзе повідомила, що містобудівна рада пріоритетною ділянкою обрала землю біля Боржавського. Остаточне рішення, розглянувши детальні плани території та обговоривши перспективний розвиток території за межами населених пунктів Хижанської сільської ради в контурі номер 681 та Боржавської сільської ради в контурі без номера, рекомендувати як пріоритетний та розглянути на громадських слуханнях детальний план території за межами населених пунктів Боржавської сільської ради для будівництва сміттєпереробного комплексу та подати на затвердження згідно чинного законодавства. Жителі Хижі та Боржавського у виступах заявляли, що їх думку ніхто не питав і вони не дозволяють там будівництво. Підписи проти передали і мешканці Оноку, адже обрана ділянка у 15 гектарів розташована між селами Букове, Боржавське, Онок, Широке та містом Виноградів. Варто зауважити, що вже майже півроку у Виноградівському районі не вивозять сміття, бо нікуди. 8 років тому міська рада дозволила звозити непотріб з району на міський смітник терміном на 3 роки, за умови, що за цей час в районі знайдуть місце під сміттєзвалище. Не знайшли. З 2009 року міська рада неодноразово попереджала районну раду, що заборонить завіз. 5 років минуло, а результату нема. Нарешті у липні цього року міська рада Виноградова заборонила звозити сміття з району на міський смітник. У місті сміттєзвалище знаходиться на відстані 200 метрів від житлових будинків. Ми туди возимо 72 року, а ніхто не хоче до себе пускати. Шановні, знайте одно, я не перебивав і прошу мене не перебивати. Я вам скажу одно, що у місто можливо поновлення завозу при умові, якщо буде відведено землю під нове звалище. Ми якось спільними силами і технологіями ще ті декілька років зможемо потім потягнути, доки побудується. Но доті завозу не буде, все у ваших руках. Закликала до порозуміння і голова Виноградівської РДА, наголошуючи, що сміттєпереробний комплекс планують зробити за сучасними європейськими стандартами із залученням іноземних інвестицій. Кожен має починати з себе, з свого двора, із свого села. Якщо є альтернатива, будь ласка, озвучуйте, покажіть, ініціюйте. Будьте не тільки крикунами. Я не хочу нікого, бо дійсно це емоції, але будьте добрі. Коли треба робити, та підкладайте плечі. Район один, ми всі одні. Ніхто нікого не хоче абсолютно дискримінувати, ніхто нікому не хоче зробити зла. Якщо ми разом не будемо щось робити, нічого не вийде. У державі війна, а ми зараз сваримося на мусорі, на сміттю. Це стид, ганьба і позор. Слухання тривали близько 3 годин. Розійшлись сторони, так і не досягнувши конструктивного рішення.